армії. Їх багато. Армія захисників. Мой автомат дай. Гармата! А ще ж є армія допомоги. Замотують, бо в неї змерзнуть. А ми поговоримо про армію порятунку. Людей, що першими приїжджають витягувати, лікувати, рятувати. Ранене є! Я такого навіть не уявляю собі, щоб ці люди сказали от все. Такі події залишаються в пам'яті на все життя. Рік війни. Рік подібні руйнування, як тут бородянці, стали нашою реальністю. Реальністю, яка жахає, але не дивує. Бо постійні бомбардування і руйнування цивільної інфраструктури для нас і загроза, і виклик. В цьому матеріалі не буде хронології подій, не буде аналізу дій Путіна. Ви побачите три історії звичайних українців, але всі про героїзм, який часто в тіні і вже став для нас з вами нормою. Мы на Первомайку едем, повезем гражданским воду. Я захожу на броне с Васей, а вы с Просоленко следом, потом по команде. Ось так вони пропрацьовують маршрут щодня містами, що регулярно звучать у зверненнях президента та зведеннях Генштабу. Це такі, знаєш, ну, мужики. По-перше, вони самі місцеві люди, вони самі з Донбасу. Вони втратили там своє житло внаслідок обстрілів. І от коли вони розмовляють про свою роботу, розповідають, у них горять очі, в буквальному сенсі горять. От я бачу, що їм не байдуже та справа, якою вони займаються. Вони – це «Білий Янг», група поліцейських із Донеччини, яка витягає людей із найгарячіших точок фронту. Витягає – це в прямому сенсі слова. Якщо ніхто не може достати, ну, дзвонять, говорять, до самого кінця це достане тільки «Білий Янг». Терпі, родна. Виталіч, носилки нужны. К нам виїхали медики воєнні. Медики воєнні успіли її забрати. Якщо б ще минут 10-15, вона померла. Вони бачать, що людина поранена. Пріоритет віддається саме от порятунку цієї людини. Вони намагаються, ну, якщо там є кровотеча, значить, її зупинити. Намагаються надати першу, ну, домедичну допомогу. Інколи навіть це відбувається вже в машині, коли вони їдуть. Тисячі кілометрів доріг під регулярними обстрілами. Поліцейські, або яких називає мій колега Ігор Левинок, мужики, щодня вивозять десятки людей із сірої зони. Іншим, хто не хоче їхати, надають допомогу. І медичну, і гуманітарну. Бабуль, іди туди, я перетягну. Давай, давай, к машині. Ранене є! Вот пробило, что-то сверху упало на голову. И... Сейчас я замотаю. Там дуже глубока рана. Чи... Да не. У нас нет ни времени, суток. Раз, ну все, вроде тихо. Давайте по домам. Раз, звонок. Все, виїжджаємо. Собрались, оделись, все, поїхали. Часто це «поїхали» закінчується ризиком для життя, бо від початку війни росіяни обстрілюють житлові квартали, інфраструктуру і, головне, дороги. Особливо це відчувається там, на Донбасі. Мене... Це, знаєте, апокаліпсис якийсь. Апокаліпсис. Все згоріло, вигоріло. Люди живуть буквально під руїнами. Навіть відносного затишшя там не буває. Лунають постійні вибухи, лунає постійна канонада. Поїхали, поїхали! Поїхали, газуй! Ти як? Газуй! 300 нога! Черговий виїзд на евакуацію. Чергове вмовляння виїхати і черговий обстріл, який ледь не закінчився трагедією. Осколок ворожого снаряду прошив кабіну авто та поранив старшого сержанта Рустама Лукомського. Кілька місяців реабілітації, і один із білих янголів знову в строю, попри можливість вийти на пенсію. Рано, вважає поліцейський. Спочатку мріє. Після нашої перемоги, допомогти людям відновити те, що розрушила країна-агресор. Такі події залишаються в пам'яті на все життя, тому вони запам'ятовуються. У перші години трагедії у Дніпрі Ігор очолив операцію порятунку. Головне завдання – евакуювати якомога більше постраждалих. Те, все, що залишилось від її квартири, і вона знаходилась, де голуба кухня,
Вона знаходилась на шматочку цієї бетонної плити. Зверху її нога була зажата також бетонною плитою. Ми одразу до неї піднялись на підйомнику. Переклали на медичні спеціальні ноші і переклали на підйомник і опустили донизу і передали працівникам швидкої. 70 годин рятувальної операції. З-під завалів дніпровської панельки дістали десятки постраждалих. Головними ресурсами бригади рятувальних були час і тиша. Разом із колегами Ігор дібрався до неї. Під бетонними плитами дівчина провела майже 20 годин. Нам доводилось працювати під обвисшими бетонними плитами, які звисали з цієї будівлі. Також велику небезпеку для здоров'я рятувальників це несе ракетне паливо, яке не догоріло під час прильоту ракети, і воно вже догорало безпосередньо тут на місці. Воно дуже токсичне. Це ті фактори, які можуть нагадати про себе трішки згодом. Але це наша робота, це наша служба. Служить Ігор 13 років. І трагедія у Дніпрі, яка сколихнула весь світ, була не єдиною у житті рятувальника. Сама така тяжка, це коли я отримав поранення 10 квітня. Це другий день народження Ігоря. Рятувальник приїхав на ліквідацію наслідків чергового ракетного обстрілу, як ворог завдав ще один удар. Це чисельне осколкове поранення ніг, контузія, струс головного мозку. Ну, і ще там, ще є декілька. І на превеликий жаль, саме тяжке поранення отримала моя дружина, також рятувальниця, пресофіцер нашої служби в Дніпропетровській області. На службі ДСНС Женя кілька років. Із перших днів повномасштабного російського вторгнення вона була пліч-опліч із колегами. Робила фото та відео доказів ракетних ударів, як вогнеборці ліквідовують наслідки. Розповідала про ті жахи, що накоїв ворог. Всім рашистам, для яких події в Харкові – це фейк. Металевий осколок від російської ракети тоді зайшов Євгеній під жилет. Уламок прошив дівчині живіт. Її життя врятували медики Дніпра. Далі – реабілітація в Німеччині. Зараз Євгенія у Дніпрі, а її чоловік продовжує рятувати людей. Кожний виїзд, на якому нам вдалося надати людям допомогу, це й мотивує. Ні. Рухаємось до перемоги разом. Кожен на своєму фронті, хтось зі зброєю в руках, хтось без. Але працюємо заради однієї цілі, щоб швидше перемогти цих падлюк і вернутися до мирного життя. Чи можливо повернутися до мирного життя зараз? Ні. А скільки часу на це потрібно? Ремонтуємо от кришу, яка пострадала від зривної хвилі після навали цих демонів, так сказати. От, відновлюємо, щоб людям не текла вода, щоб вони могли жити. Димир, північ Київської області. Росіяни втекли звідси ще у квітні, а відбудова триває і досі. І не тільки на цьому даху. Якщо погода тут не дозволяє, де можна поїхати вікна поставити, ми їдемо вікна ставимо. Ми постійно в роботі. Не відпочиваємо, постійно щось робимо. Движення – це життя. У нашому випадку, щоправда, трохи з ризиком. Але робота не чекає. Цей об'єкт, п'ятиповерхова хрущівка, один з найбільших. Вдячність. По-перше, вдячність. Хлопці, будете приїжджати рядом на каву, на чашечку кави, ми вас завжди запрошуємо. Це як тобі орден. Все одно як тобі орден дали. Будинок, що позаду мене, бачите, там от п'ятиповерхова хрущівка. Точно така сама проблема, як тут. Через вибухову хвилю дах підняло і перекосило. Потрібно все лагодити заново. Порядка, якщо не помиляюсь, 160 тисяч. Це дані Мінрегіону і ДСНС. Тому насправді ще роботи вистачає. У нас є 43 тисячі золотих рук. Коли ти їх запитуєш, що вони приходять, вони постійно про це повторюють, що ми хочемо також бути причасними. Чому ми вирішили розповісти історію Максима та його команди? Пам'ятаєте мрію рятувальників? Білих янголів з Донбасу та Ігоря з Дніпра. Усе відбудувати і повернутися до мирного життя. І ми йдемо до цієї мети, якби важко не було.
Богдан Вербицький, Олена Мандалюк, Євген Камінський, Василь Міновщиков та Роман Івашинов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.